У Збережжі відкрили навчально-практичний центр, де можна здобути спеціальність оператора наземних засобів керування безпілотним літальним апаратом. Його облаштували на базі коледжу з посиленою фізичною та військовою підготовкою. Знаходиться центр у підвальному приміщенні. Тут є навчальна аудиторія та лабораторія. Навчатимуть студентів четверо викладачів. Серед них викладач БПЛА напрямку Віталій Найдух. Він каже, у лабораторії є різні види дронів, якими вчитимуться керувати студенти. Найважчий дрон – це останній. КВО-2, КВО-200, КВО-400 важить. Найважчий дрон – це Мінік. Ось, він важить 250 грам. Більшості з цих вони більш заточені під відео-фотозйомку. Просто на них можна гарно вчити учнів, студентів принципи польотів на дронах. Вони виконують всі ті самі функції, що виконує агродрон чи інший дрон. Чим вони відрізняються? Відрізняються якістю зйомки. Вони відрізняються часом польоту, вони відрізняються дальністю. Наприклад, такий дрон може залетіти до 5 кілометрів. Наприклад, цей дрон може залетіти до 10 кілометрів. Серед дронів є і зібраний власноруч літальний апарат. На ньому не лише вчитимуться літати, а й покажуть техніку збору. Дальність польоту такого апарату – до 20 кілометрів, каже Віталій Найдух. Корпус з пінопласту. А все решта – це начиння, електроніка, налаштування, датчики, всі моторчики, все ставиться самому. Ми можемо його під себе підібрати, тобто, і що ми хочемо, як він літати, з якою швидкістю, потужністю тому подібне. Це ми збираємо суто самі. Так, на ньому набагато важче, довше вчитися літати, чим, наприклад, на тому самому DJI. Маліку чи Мініку. Перед тим, як керувати дроном, студенти вчитимуться на симуляторі, каже Віталій Найдух. Показує місце, там, де ви знаходитесь відносно GPS-у, показує, що заведені мотори, не заведені поки що мотори, показує супутники, чи вони є, показує датчики, чи працюють, зв'язок з пультом і відеосигнал, і відповідно заряд батареї. Спочатку треба зробити елементарні речі, це політати в візуальному зображенні, тобто я бачу дрон, і привикнути до стіків, тобто знати, що, наприклад, лівий стік – це вверх, вниз – це вниз, вліво – це він повертається, не рухається, а повертається по осі вліво, повертається по осі вправо. Наприклад, правий стік – це вперед, рух вперед, вниз – це рух назад. Вчиться керувати дроном на симуляторі Дарина Собчук. Каже, з нового навчального року планує перевестися на цю спеціальність. Я хотіла б освоїти професію безпілотних літальних апаратів, так як ця професія найбільш востребована в наш час. І спеціалістів дійсно дуже мало. Також у центрі є агродрони, які використовують для обробки полів. Інженер Максим Радомінський показує один із них. Має 6 променів, на яких він літає, тобто це гексакоптер. Має бак на 30 літрів і акумулятор. З цим всім добром він літає 10 хвилин і обробляє 3 гектара в середньому за один виліт. Навчитися керувати цим дроном можна за 3 дні, каже інженер. Керування не є складним. В пульті вводиться контур поля, вводяться перешкоди і задається там ширина прольоту, висота, швидкість, норма внесення на гектар і так далі. І просто автоматично там зліт, окей, все, полетів. Прилетів, закінчується акумулятор, вернулись, заправили хімію, змінили бак, далі полетів. Директор коледжу Вадим Листовицький розповідає, хто зможе навчатися в центрі. Перший напрямок – це після 9 класу, термін навчання – 3 роки з здобуттям середньої освіти. Це буде до 30 чоловік. Також будуть курси підвищення кваліфікації і перекваліфікації. Курс навчання буде тривати до 3 місяців і можна буде отримати свідоцтво, і він буде йти постійно. А також ми будемо готувати річні курси з отриманням диплома після 11 класу. Обійшлося нам це ремонти для самоаудиторії і лабораторії в невеликі кошти, це понад 250 тисяч. Ну а все решта, відповідно, ми здобули і за допомогою спонсорської допомоги. Такий навчальний центр є першим в Україні, каже начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. Раніше професія оператора БПЛА, за його словами, була тільки у вищих навчальних закладах авіаційного спрямування. Для того, щоб започаткувати таку спеціальність у коледжі, зверталися до Міністерства освіти. Також навчальному центру передали 2 симулятивні ігрові комп'ютери. Їхня вартість – 50 тисяч гривень. Це спонсорські кошти, каже Володимир Труш. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.